Так, минулого разу в такому так званому пролозі я розповів взагалі, що це воно таке. Тому, якщо ви його не дивилися і одразу попали на це відео, то, будь ласка, нижче по стрічці, а там знайдете. Або, якщо це в Ютубі, то поруч в цьому плейлисті знайдете відео прологу, для чого це, що це, і що немає ніяких претензій на те, що я там когось повчаю, або там, не знаю, це мій щоденник, окей, і можливо, для когось він буде корисним. Що це таке в цілому в попередньому відео? А зараз конкретно про харчування. Дуже, якби, важливий момент. І от, якщо запитують саме в плані, а як же ж себе вести в плані гастрономічному, знову ж таки, повертаючись до тієї Facebook-приміточки, яка мене, ну, спонукала, скажімо так, надихнула на цього авантюру, то там взагалі без цукру, без глютену, без всього, але взявши за основу це все, я підкоригував під себе. І що в харчуванні зробив? В харчуванні зробив наступне. Без м'яса, без цукру, без кави, без молочного, але кисломолочне залишити, без мучного, без алкоголю, без газованих, підфарбованих і так далі вод. Ну, тобто без хімії, тобто без цього всього, тобто це взагалі виключити. Що залишається? Залишається риба, горіхи, кисломолочні, насіння, фрукти, овочі, гейнери, крупи. Ну, в принципі, не так і мало. І цікаво, наскільки можна корисних і при тому дуже смачних страв приготувати от в такому, якби, в такому режимі. І наскільки це буде дорожче, дешевше, прийнятніше. Цікаво? Ну, от в мене вже є цей досвід. І все так і стало. В першого ж дня я пішов на ринок, у нас поряд там ринок, і накупував всього смачного по 1 кілограму. Зараз немає проблем в тому, щоб взимку купити собі ківі, бананів, апельсинів, груш, яблук, всього. І насіння, сухофруктів, і там цілий стіл. І це виявилось не так і дорого. Яблука взимку коштують 15 гривень за кілограм. Ну це взагалі можна мішками їх брати. Тобто все разом одна покупка мені вартувала всього-навсього 300 гривень. Вистачало не тільки на мене, а на всю сім'ю. Діти тріскали яблука чи не щодня. Та щодня. І постійно, якби, фруктики. Все дуже смачно і корисно. Це дуже круто. Тобто принцип взимку, де, в принципі, в будь-яку пору року з'їдати 5 фруктів на день. О, це, тобто, беремо і завжди використовуємо. Одразу ж купив по кілограму насіння гарбузового і соняшникового. Мама також дала кілограм волоських горіхів. Грецьких горіхів, да? Все це коштувало 200 гривень, наприклад. І його вистачило на весь термін посту, скажімо так. Ну, насіння довелося трішки досушити в духовці. Наступне. Овочі для супчиків. Гарбузово-морков'яний крем-суп. Дякую дружині Анастасії, вона зробила просто причудовий суп. Наступного разу, на другий раз, я її взагалі попросив не стримувати себе в творчому пориві і додати туди ще й пшеняної крупи трішки, зелені трішки, насіння додати. Або я його додавав вже коли, ну, в саму мисочку, коли гарячий супчик. Во, просто неперевершено. Я полюбив дуже цю штучку. Додає ще шматочок невеличкий масла. Ось такий суп, ось така їжа. І, до речі, знову ж таки, зима, пучок зелені такий здоровенний, 30 гривень. 30 гривень пучок зелені. Ну, на тиждень можна собі дозволити. Правильно зберігаємо просто в холодильнику, ложимо не в пакети поліетиленові, а ложимо на газетку або спеціально такою в папір ложимо. Да, і вже в готовий крем-суп я додавав ті самі гарбузові насіння, а також соняшникове насіння. Во, і ще раз кажу, во, дуже смачно. Це все перемішувати, ну, не перемішувати, а чередувати з рибними супчиками
наприклад, із хека. Також недорого, я вважаю, і дуже смачно, дуже класно. Дякую дружині Анастасії. Це я про обідні або вечірні трапези сказав, про супчики. А от про сніданок. Сніданок був подвійним. Після тренування до душу були кашки вівсяні, також з додаванням насіння. Я не люблю солодкі, тому, ну і взагалі цукру ж не можна було додавати. Мені окремо готувалася каша. Я додавав трошки, чуть-чуть підсолював, ледь підсолював. Небагато пізніше також був другий якби сніданок перед виходом на роботу або перед робочим днем. Це яєшня і щось на гарнір або крупа разом з салатиком. Дуже часто робив собі варений буряк. Пару разів оселедець, мідії, тобто, щоб було, якби палітра смаку була велика і не набридало. І це було смачно і корисно. З собою на роботу. У дні, коли я працював в коворкінгу, Анастасія готувала мені з собою просто незвичайні, смачні, суперпоживні, унікальні, обалденні, офігенні сирники. Солоні сирники. З додуванням, знову ж таки, насіння. Горіхи я з собою брав, сухофрукти брав, яблука там, фрукти. Але от сирники – це просто знахідка. Я так не кайфував, ну, давно просто від страви. Особливо це з собою. Ти насичуєшся, ти кайфуєш від смаку. От, там же ж, знову ж таки, повторюю, без кави, без оцих всіх штук. Сирники – о! Анастасія, дякую. І навіть коли я робив фотки в Інстаграм цих сирників, ну, я ще для естетичності, ну, естет же ж всередині живе і розцвітає, то там перчика наріжеш кільцями, да, притрусиш зеленню, і фотка виходить така, і приємно підійти до цієї страви, навіть якщо це в коворкінгу, і ти смакуєш це все із судочка, да, пластикового, неважливо. А що ти в сирники? Творог, сир, м'який сир, твердий, сіль, рисова мука, яйця, і виходить от така страва. Це найкращий перекус. Смачно і поживно, так. Краще за бутрики з ковбасою. Це 198%, що краще. Інші рази я брав з собою склянку таку з-під нутелли, да? Така її схожа з кришечкою. І насипав туди просто творогу. Разом з цим в іншому судочку брав, знову ж таки, були сухофрукти. І це все разом, наприклад, коли фініки з творогом, з горіхами, теж насичуєшся і смачно, і класно. Може ще сметанки трішки або меду. Я взагалі люблю чорнослив, фініки, інжир, от всі сухофрукти. Вечеря. Гречка або рис з овочами. Буряк. Варений, потертий, з олійкою. Смажена риба. Пару смажених яєць. Кефір. Ну, така вечеря. А гейнери. Я так і не спробував. Тепер, що це коштувало, да? Ну, от якщо так розкладувати і прописувати, то на сім'ю з 4 чоловік, ну, я ж закуплював вже, щоб всі підключалися і кайфували від цього не менше, ніж я. Дітям дуже подобались фрукти, і я з задоволенням там вибудовував з цих фруктів різні там комбінації, картинки, там в інтернеті куча цього всього добра. От. Так от, все разом получалось десь 8 тисяч гривень на місяць. 8 тисяч гривень на місяць з таким кайфом. На 4 чоловік. Ну супер. А тепер про найбільший прорив і користь, про, ну, з цього харчування, да, або з правил харчування, ну, в цьому челенджі, виклику. Це no alcohol, тобто зовсім ні краплини алкоголю там, на 3 місяці. Це найкраще з рішень, да, з того, що було. Тобто от алкоголь, він заважає всюди, навіть от його краплина. Вона розслабляє, вона збавляє темп. А от коли тобі потрібен темп, наприклад, в робочі якісь місяці,
просто відмовся від алкоголю. Від, ну, просто зроби собі от такий якийсь цікавий, цікаву перевірку, ну щось веселе таке. Так от, без алкоголю це було прям те, що потрібно. Ну і взагалі, по загальним, узагальнюючи висновки саме по харчуванню із цих 6 тижнів, ну 6 тижнів, які переросли потім в 3 місяці, неважливо, але от узагальнюючи, то що було, що стало? Ну, мета була яка по харчуванню? Це прибрати зайві кілограми, да? Не знаю, наскільки вони були зайві. Ну, перед цим ділом у мене було, ну, плавала вага там 89-91, коли я себе розслабляв або, ну, дозволяв собі. Тобто я себе в їжі не стримую взагалі ніколи, воно мене завжди, якби, в тренування все, якби, впадало. Але все ж таки на боках зайве я в люстрі бачив. І воно мені не дуже подобалось насправді. Якби там, так от було зайве, була вага 89 кілограмів. От за 2 місяці вона стала 84 кілограми у мене. Тобто 5 кілограм, да, за 6 неділь. То, ну, начебто нормально, я не знаю, я не розбираюся в цьому. І один з висновків теж великих, правда, таких великих, воно і по психології, і назавжди залишиться. Знаю тепер, знаю по досвіду, що це і легко, і смачно. Тобто це легко зробити і смачно при тому. Щодо м'яса, от не знаю, можливо, обманюю себе, можливо, сам собі придумав якийсь ефект плацебо, але точно можу сказати, що без м'яса от відчувається, що більше енергії, більше от сил. Що, хочеш побути в кадрі? Я хочу читати, останки. Ні. Давайте сюди, якщо хочете. Будемо разом з ними. Да, прийшли діти. Давайте тоді сюди будете сидіти, записувати. Якраз поки я знімаю про харчування, тут приходить моя доця з булочкою, да? Булочку ми з маком любимо. От, і ми кушаємо булочку. А Стас знімає, да? Оператором вирішив. Ну добре. Так от, дітки прийшли, але... Дітки прийшли, але я вже завершу тоді про харчування. Вважаю, що такий режим, і беру собі прям за інструмент, буду робити це постійно і рекомендую, можу рекомендувати робити кожному, що такий режим потрібно включати в періоди своєї ділової активності. Можливо, у когось це весь рік, але я не вважаю це екологічним. Я вважаю, що потрібно, як в цигун мене вчить і мої учителі цигун, щоб це має бути циклічно, має бути як на велосипеді, одна ніжка піднажала, інша розслаблює. То і протягом року можна включати, от, наприклад, наприкінці зими, та з того ж водохреща, і до Пасхи, або ще далі там закидувати. На початку осені, там, до Нового року, 6 місяців на рік можна жити в такому режимі і кайфувати, досягати великих цілей. Тобто такий режим допоможе і допомагає, це я вже знаю на своєму досвіді, досягати, ну, разів в 10, не збрешу, на порядок більше, тобто 10x реально, це можливо. І я реально досяг в різних, ну, якщо не брати якусь одну, я все ж таки для себе взяв декілька сфер, в яких рухався, тому розподілити там, ну, в кожній сфері на 4 помножив точно. А якщо взяти одну ціль, ну, так не цікаво просто мені було, то я вам точно кажу, що можна досягнути набагато більшого. І ці штучки можна використовувати як інструмент для того, щоб досягти цілей. От про що бумажки. Бумажки. Буду по-любому робити такі періоди собі тепер періодично. Коли потрібно піднажати, це саме то. Так, ну що, ми з дітьми до наступного відео з вами кажемо пока. Молодія. Так, Стас, все, виключаю відео.